Тут питання в тому, що зараз дуже хотілося, щоб держава це одна із думок. Дуже хотілося, щоб держава включилася, перестав красти. Я фантазую зараз, да? Хтось перестане красти і почне ці гроші використовувати на культуру. Але використовувати їх не по принципу, я вам скажу, що робити, а от такому вільному, типу, от у нас є гроші, і на відкритому конкурсі ви їх там можете вигравати, наприклад, і робити це все. Як гранти, типу? Ну, тоді да. Угу. Ну, так. Ну, мою позицію, ти знаєш, що якщо держава просто не заважає, тому що завжди є цей прикол, що якщо держава тобі дає гроші, то вони щось за це хочуть. Да? Тобто є там всякі лобістські групи, кажуть, о, а якщо держава дає гроші, ну це було б справедливо, якщо б у фільмі хтось був голубий, а щоб було б справедливо, щоб в фільмі хтось був там трансфобом, або таке, щось показати якісь цінність. А фільми, як і хороша музика, вони мають просто виражати те, що думає режисер. І ніхто не має права із цим в це ніяк втручатися.